Ci riuniamo oggi nel 400° anniversario del... Стільки людей сьогодні тут сповідалося і причащалося. Мабуть, для Йосафата це найбільша пошана, яку в день його пам'яті ми сьогодні разом, як Божий народ, могли зробити. Бо це він заповідав нам все робити для того, щоб через тайну сповіді бути вільними від гріха, а силою крові і плоті розп'ятого Спасителя бути об'єднаними всім своїм життям і своєю істотою з Господом Богом. Вітаю всіх прочан, які сьогодні приїхали. Я знаю, як багато з вас довго мусили стояти на українсько-польському кордоні. Мені говорили, що 7 годин треба було стояти, щоб переїхати цей кордон. Сьогодні Господь Бог приймає цю вашу жертву. Вам тут присутні. І всьому багатостраждальному, боголюбивому українському народові, в Україні і на поселях сущому, в здраві, спасенні, посвященні Духа Святого, нехай дарує перемогу над ворогом, перемогу над злом у своєму власному серці, на многоє і благоє літо. Благоє літо.